Всім доброго дня. Сьогодні у нас 29 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ультраранній сорт персика американської селекції під назвою Early Crest. Цей сорт созріва самий перший в моєму садочку. Має чудовий смак. Має чудовий товарний вигляд. Так, він не дуже крупний. Десь розмір нього від 100 до 140 грамів. При добрій нормінувці може бути до 180 грамів. В мене десь на дереві грамів, напевно, по 100. Ну, зараз самі крупні зірву, положимо на ваги, побачимо, який смак, розріжемо, продегустуємо. Цей сорт дуже врожайний, його треба обов'язково нормувати, бо якщо не нормувати, плоди будуть не такі великі. Ось, бачите, дуже багато я залишив, треба було на цю гілочку залишити 3 плода максимум, а в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Витримує зими добре. Я кожен рік ріжу свої дерева на черенок, не даю їм вирости. І вони мають такий невеликий вигляд, самі дерева. Давайте зараз зірвемо. Вони вже повністю дозріли. Тримаються на дереві дуже гарно. В цьому році цей сорт, та й багато інших сортів, бачите, як тримаються? Хоча вже досить зрілі. В цьому році дуже все відстає. Цей сорт повинен бути десь на моє день народження, 15-17 червня, він вже у нас в обичні годи був спілий. В цьому році, 29 червня, от він тільки-тільки виспів. Бо на моє день народження, 17 червня, він був зелений-зелений, зовсім зелений. Хоча ті роки я його куштував і давав гостям на пробу, хто приходив до мене. Ну, такий маємо вигляд. Зараз покладемо на ваги, побачимо, який розмір і який смак. Не перемикайтесь. Так, нарвали трохи персиків. Друзі, велике прохання, підтримайте, будь ласка, мій канал. Кому подобається моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячний, це дуже допомагає моєму каналу. Давайте подивимось, яка вага у персиків. Так. Дуже він гарний, 130 почти. Треба його нормувати, щоб він був більше, ось до 100 грамів. Гарний дуже такий леопардовий, який з нього такий вигляд. 90, 112. Сто тридцять три, сто дев'ять, так, 112. Ну, так як і в описі є, від 100 до 140 грамів плюс-мінус такий розмір у цього сорту, точніше. Він же от повністю я зривав, повністю спілий. Давайте зараз розріжемо, побачимо, який вигляд всередині. Ось отак. Соковитий. Кісточка, коли цей персик повністю визріє, вона полуодділяєма. Коли він буде чуть зеленкуватий, вона не відділяється зовсім. Зараз попробуємо один розлупати. Отакий вигляд має м'якоть. Давайте оце попробуємо. Вже мурахи повсползалися. Ага. Так, і може у цього сорта кісточка отак ось розтріскуватись. Ну, в принципі, гляньте, в принципі відділяється. Да, вона розтріскалась, але м'якощі на кісточці нема. Давайте глянемо
що по соку. Сок є. Цей персик вже повністю визрівший. Давайте скуштуємо, попробуємо, який смак. Тає во рту. Просто тає. Солодкий, дуже приємний персиково-абрикосовий аромат в нього є. Кислинки зовсім практично немає. Дуже вкусний, дуже добрий. Просто клас. Дуже-дуже. Це дуже смачний персик. Навіть такі персики середнього сроку дозрівання можуть бути не такі по смаку, як цей. Цей дуже добрий, не кислий, ароматний. Шкірочка така тоненька цього опушення є трохи, але воно не колюче, ніяк сіклавата таке. Ну є. Хто не любить цю волосню, то треба помити з водою, змити її. Ну і мені пофігу, то я можу і так їсти. Я персики дуже люблю. Це перший персик в цьому році, я куштую. Клас. Є черенок в невеликій кількості, кому цікаво, можете звертатись, будемо реалізовувати на літнє щеплення і на зимну, зимово-весняну прививку. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, всім доброго дня, пока-пока.